Рідна мова в кожного своя. Рідна мова, не випадково, подивіться, у Європі прийнята хартія європейська міноритарних і малих мов. Це йдеться про ті мови, які зникають. Про ті мови, які зникають. В Україні таких до 10. Не російська йдеться, як впровадили нинішня влада, що вона потребує якогось в Україні захисту, і вставили її у цей закон Ківалова-Колесніченка. А тут йдеться про гагаузьку, про болгарську на території України, про кримську-татарську. Оце ті мови, які дійсно потребують підтримку, щоб вона тут не жевріла, а справді державне забезпечення було. І я на цьому теж стою, тому що наші гагаузи, наші татари, наші болгари, які проживають, поляки, які проживають на теренах України, вони мають бути задовільнені у своїх національних, ну і росіяни, безперечно, тут однозначно, тільки, щоб це не йшло на зло державній мові. От в чому справа. Тобто це має бути, держава має таку культурно-мовну політику вибудувати, щоб це підтримувалось, але не на шкоду державної мови.